Під час моніторингу місцевих виборів на Тернопільщині предметом дослідження були три об'єднаних територіальних громади – Ланівецька, Зборівська і Хоростківська, а також Сарончуківська сільська об'єднана громада. Кандидатами у депутати там були 824 осіб, з них 238 – жінок. Це 29% від загальної кількості. 19 жінок за результатами голосування стали депутатами. Найменше їх пройшло до Лановецької міської ради – двоє. До Хоростківської – 9 і 8 до Зборівської міської ради. На посади міських голів претендували лише двоє жінок. Жодна з них не перемогла. Кількість жінок в залежності від рівня ради, ОТГ в тому числі, оскільки в нас же ж ОТГ є сільські, селищні і міські. Міські навколо великих громад, наприклад, якщо це в нас в Тернопільській області Ланівецька громада, це велика громада. Тенденція спостерігається, що чоловіки менше висувають жінок, і та сама тенденція зберігається, що менше жінок обирається. Тобто висновок наступний, там, де більше грошей, де більше ресурсів, тим більша конкуренція чоловіків і жінок за місця, за ці депутатські мандати. Представники деяких партій стверджують, що жінок у політиці мало, тому що вони самі рідко виявляють бажання займатися цією справою. На початку передвиборчої кампанії дуже важко нам було ж знаходити жінок і їх переконувати в тому, що це потрібно нам, їй, країні, селу, місту. Це дуже важко було. Депутат обласної ради Олександр Башта вважає, що виборець не керується тим, є кандидат чоловіком чи жінкою. Політик запевняє, справа у довірі до кандидата і в оцінці його можливостей. Тут більше всього входить про те, що хто як більше сам активно займається, і при тому, який він авторитет має. В політиці, в принципі, такого поняття чоловік-жінка, по ідеї, не має бути. Є той, хто несе свій світогляд на розвиток суспільства. Жінка-чоловік. У жінки просто більш такий лагідний, демократичний поступ взагалі по життю. А чоловік, він воїн, так він історично склався. Чоловіки-політики Тернопільщини, з якими нам вдалося поспілкуватися, стверджують, що їх колеги-жінки – усі сильні особистості і за якістю роботи їм нічим не поступаються. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, Вісті ТТБ.